Послання 656 Буде великий потоп. Ви також станете свідками менших повеней в різних країнах, вівторок, 25 грудня 2012 року Божого 19.20. Моя ніжно улюблена Дочко, мій план по спасінню всього світу розпочався в моєму часі 22 грудня. 2012 року, цей час у світі належить мені, тому що я збираю всіх Божих дітей разом воєдину, бо розпочинається велика битва. Цей період великої скорботи триватиме певний час: війни будуть загострюватися аж доки не буде об'явлена велика війна, і світ зміниться. Всі народи стануть свідками змін, ви повинні бути підготовленими до цього і прийняти це, адже всі ці речі повинні відбутися перед моїм другим пришестям, буде великий потоп. Ви також станете свідками менших повеней в різних країнах, почнуться кліматичні зміни, і ваша погода буде настільки мінливою, що це може виглядати для вас. Дивним. Це є час для всіх тих, які мають відкриті очі на правду, запланувати шлях для мене, щоб я міг привітати усіх вас у моїх святих обіймах. Не бійтеся, бо моя любов багато що владнає, а ваші молитви можуть полегшити і полегшить багато з тих речей, а також жорстокість заплановану звіром. vos jesus